Хто Паркін? Такий нам дали пакуночок, бег. Тут чайок, бачу косметика і ще щось таке. Це така типа база відпочинку під Амстердамом. Тут басейн. Водичка підігрівається, так? Да? Топ Паркін. Гарне місце під Амстердамом. Як класно своєю тераскою. Ой, я хочу такий будиночок собі на дачу. Прибирають, обрізають кущі. Гарна територія, чистенько. Місточок. Канальчики тут. Тут, до речі, можна ловити рибу, взяти удочку в оренду, але її їсти не можна, випускати треба. Спіймав і випускай. О, яке гарне місце. А дивіться, який вигляд. Столик, стульчики. А, який вигляд, вигляд. Вон церква навіть є. Дивіться, тут канал. І вітрячки. Боже, яке класне місце у нас на декілька днів. Ура, ура, мені подобається. Дивіться, які доміки. Боже, я хочу собі на дачу такий домик. Газова плита. Посудомойка. Кофемашина. Холодильник. Дивіться, зона відпочинку. Огромний стол. Точно, що фотки взагалі були незрозумілі. От, а вживу набагато все краще. Так, тут у нас що? Посуд. Кастрюлі. Тут у нас кастрюлі, сковородки. Будь ласка, навіть можна о, пилосос прибирати, швабри. Все. Красота. Так, що далі? Далі у нас, бачите, туалет, душ. Це я. Всім привіт. Всім привіт, друзі. Боже, не звертайте увагу на мій вигляд. Трошки з дороги. Так, що далі? Отака спальня, кімнатка. На дві кроватки. Шафа. Так, а тут ще, дивіться, двох'ярусне ліжко дитяче. І ще одна кровать. На дорослого. Отака краса. Так, друзі, відкрили ми вже цю коробочку. Подивіться, що там. Зараз висиплю. І будемо з вами роздивлятися разом. Так, бачите? Це, що тут предоставлено нам. Так, що тут у нас? Чаї. Піквік. 4 пакетика, так, 4 чая. А це, мабуть, сухе молочко. 3, 4. Цукор, 4. Так, кава. Кава, я так розумію, це з кофеїном еспресо, а це, мабуть, без кофеїна червона. Так, це в посудомийку. Одна така штучка. Мабуть, коли виїжджаєш, да, щоб їм помили посуду, бо одна. Так, сірники.
Далі, що тут у нас в пакетику? Візуал. Візуал. Це у нас мило. Шматочок мила. Потім. Ну, тут, виходить, на 2 дні. Так, ми тут на 2 ночі, то значить у нас виходить один шампунь, один, мабуть, гель. Так, потім розберемося. І що це у нас? Клінінг-сет. Клінінг-сет. Клінінг-сет – це для кухні, я так розумію, так? Що це у нас таке? Не знаю, будемо розбиратися. Це може мило рідке? Може. Так, щіточка для миття посуду. Губка така. Далі пакетики. Пакети для сміття, мабуть, да? Більший, менший. І ось такі тряпочки. От, таке от, бачите, супер-супер, все, що треба, от, щоб з собою не купляти, не возити, це все, коли заїжджаєш в апартаменти чи в ці будиночки, все є. О, така красота. Дуже приємно.